Голова дільничної виборчої комісії номер 2309-94 Ірина Ткаченко показує захисні засоби, надані на дільницю, згідно постанов Міністерства охорони здоров'я Вознесенівської районної адміністрації. Відразу до бонусів – це захисні щитки, які будуть використовуватися тими членами нашої дільниці, які будуть їхати до хворих на ковід або НСП, які не здатні пересуватися. Це вологі серветки, якими будуть користуватися члени виборчої комісії, які будуть працювати з виборцями. Далі захисні маски, це хлор для обробки полу. У нас буде обробка приміщення кожні 4 години за законом. Далі це в нас для розмітки відстані між виборцями 1,5 метри. Це в нас знаки для тих, хто голосує з температурою та інвалідів. Далі в нас дезінфектори для виборців і для членів дільничної виборчої комісії, а також для вимірювання температури термометр. Виборчий процес на території загальноосвітньої школи номер 94, що у Вознесенівському районі Запоріжжя, буде тривати в особливому форматі, розповідає Ірина Ткаченко. Заходите сюди, тут буде розташовуватися в нас агітаційний матеріал, який дозволений нашим округом. Далі будуть розташовані члени виборчої комісії, які будуть надавати бюлетені, а також звірятися за списком виборців. Далі буде розташоване голова, секретар, до якого може звертатися. Далі кабінки, в яких голосують, от наразі отут буде розташоване. Напроти них буде розташовані виборчі скрині, до яких треба вкидати бюлетні. Також ось у цьому місці буде розташовані кабінки для тих, хто хворіє, має наразі симптоми острої респіраторної вірусної інфекції чи температуру взагалі. Ось так буде проходити виборчий процес. І потім виходити на інші двері. Так, організований круг і буде виходити от у ці двері, щоб потоки не пересікалися. На дільниці побувала координаторка спостереження за місцевими виборами у Запорізькій області від громадської мережі «Опора» Таїсія Мельниченко. Основне, на що ми хотіли б звернути увагу, поспілкуватися з членами дільничних виборчих комісій, обов'язково це про тих людей, які зараз на самоізоляції. І це важливо, тому що вони не можуть прийти на день голосування на дільницю, тому вони мають не пізніше, як у п'ятницю, до останню п'ятницю перед виборами, до 20-ї години, звернутися до дільничної виборчої комісії із заявою, написати заяву і сказати про те, що вони знаходяться на самоізоляції і виявили бажання голосувати за місцем їх перебування. За новими правилами голосування, виборець має прийти на дільницю із захисною маскою та власною авторучкою. Але у разі потреби їх можна буде попросити у членів виборчої комісії, розповіла Ірина Ткаченко. Повністю ми, розумієте, не можемо забезпечити усіх виборців, які до нас прийдуть, тому що це… Буде так званий резерв. Так. До проведення місцевих виборів 25 жовтня Запорізька область готова, каже керівниця апарату обласної державної адміністрації Зінаїда Бойко. Усі 80 територіальних та 1106 дільничних виборчих комісій, що утворені у регіоні, забезпечені приміщеннями для голосування, а також усім необхідним для роботи. З коштів місцевих бюджетів на закупівлю дезінфекторів та захисних засобів витрачено більше ніж 4 100 000 гривень, додала Зінаїда Бойко. Ми розуміємо, що цього року вибори будуть проходити в надзвичайних умовах, коли необхідно витримати всі протиепідеміологічні заходи. Тож ми вважаємо, що на 90% сьогодні готовність для голосування вже у нас є. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.